пристрасті навколо ради підприємців при голові облдержадміністрації не вщухають. Після того, як Анатолій Олійник її розпустив, голова Союзу підприємців «Стіна» Олександр Печалін та очільник місцевої асоціації платників податків Юрій Захарчук провели прес-конференцію. На ній закликали активних та ініціативних представників бізнесу створити нову раду. У відповідь на це журналістів зібрала Алла Алєксінцева, колишня керівниця ради підприємців при ОДА. На обвинувачення колег, що 3 роки нічого не робила, показує кіпу документів. Так як рада регіональна, то фактично і війшли представники регіонів зі всіх районів до ради. В більшості свої це були представники районів. Об'їхали ми 26 протоколів, об'їхали райони, ось вони, це всі засідання, кому цікаво, вони тут пишуть, можна подивитися, і змоніторили всі проблеми. Натомість у бездіяльності звинувачує саме Захарчука та Печаліна. Мовляв, з 5 керівників груп претензії має лише до них. Каже, за 3 роки палець о палець не вдарили. З обоєми. З початку роботи ми збиралися всі разом і обговорювали ці аспекти, як буде працювати рада, налагоджували роботу, писали план, в частності є план і Печаліна, і Захарчука. Детально можете навіть їх зняти, по Печаліні ні один пункт не виконаний, хоча мав би бути виконаний, ще на 12 рік, на 13 перенесений так само, Захарчук теж. Крім того, активістка хвилюється, якщо Захарчук та Печалін очолять нову раду, вона перетвориться на рішаловку. Мовляв, останній за свої послуги бере гроші, як доказ показує документи. Сам Олександр Печалін цього і не заперечує. Каже, все законно, фізична особа-підприємець має право надавати платні послуги, а з бізнесменами заключав договори. Щоправда, зізнається, ради підприємців це хоч і не прямо, та стосувалось. Ко мне обратились как к человеку, который может продумать план, да, для того, чтобы привести к решению тех задач, которые были поставлены. Вот. И я был нанят тогда ими, предпринимателями, как человек, который почасово выполняет определенную работу. Свою ж бездіяльність у склади ради пояснює тим, що колишня голова не змогла створити команду. Опираючись на власний досвід, співголова ради підприємців при міському голові Леонід Парцинковський переконаний, такий орган потрібен. Діалог між владою та бізнесом дає можливість вирішувати багато питань, та в обласного осередку цього не вийшло. Ця рада в цьому складі не спромоглася навіть затвердити положення про цю раду і вона, якщо діяла, то вона діяла без регламентів відповідних та встановлених процедур. Ну, то є факт. Чому так сталося і чому її розпустили, також, я думаю, що слід оперувати фактами. Факт є в тому, що навіть керівний склад, який також був обраний на загальних зборах членів Ради підприємців, не був ініціатором питань, які дійсно відповідають цілям та завданням цієї ради. Дієвість ради підприємців залежить від активності людей, які її утворюють, переконаний фахівець. Якою буде нова рада при ОДА, визначить губернатор. Із числа поданих кандидатур саме він обере гідних. Щоправда, місяць, який було відведено на оргмоменти, вже минув. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, Вадим Інджаєвський, телеканал «Віта».